як це почалося, мені було рік і 7 місяців забрали мого батька. Хату вигнали, з хати вигнали, забрали, батька забрали, а нас то знакуди оставили. Ну що, і пішли метатися по білому світу. Мама зі мною, ну не вона одна, багатенько осталося в селі в нас таких. Так що гуртувалися і проживали потихеньку, помаленьку. А батька віддали 10 років, він отсидів, а прийшов, ой, прийшов, то він же ж не, ну як сказати, він враг народу, і йому ні пристановище, ніде нічого немає. Так що мені цей період запомнився дуже хорошо, вірніше його передавали, а я вже по мірі підростання свого відчувала на собі усі ці тяготи цього періоду. Близько 1,5 мільйона українців загинуло по всьому Радянському Союзу за цей період. Відомо ще те, що скільки ще невідомо з цього відомого. Деякі архіви не відкриті, деякі документи ще не оглянуті, як треба. Згадувати тих, які загинули, згадувати тих, які потерпіли, це необхідно, це дуже добре. Але треба не забувати і про тих, які ще живі, з тих. Їх з кожним роком становиться все менше і менше. Ось десь на всю Полтавську область у цьому році близько 50 людей, які були репресовані. Тим більше, що з них, з цих людей, є дві частини. Одна частина – це ті, які боролися за незалежність України, які відвоювалися, які йшли на ризик, на смерть ради незалежності. А є й така група людей, які були звичайні громадяни, які не нарушали, не порушували ніяких прав, мабуть, того режиму, який на той час керував. Але і вони попали під ці жернова. Тобто тут згадувати треба і героїчних, і постраждавших. Залишилися близькі родичі тих, які відбували покарання. Ті люди, які народились в містах заслання, ті люди, які відбували поряд зі своїми батьками, вони теж постраждали і теж, на жаль, здоров'я в них в зв'язку з тим, що вони там народились, в цих таких не дуже благодатних краях, це теж не дуже відбилося гарно на їх самопочутті. Але про них все більше і більше починають нині забувати. І оце такий підхід держави, яка з одного боку, хоче нагадувати про таку титульну сторінку цього, що відбулося, а з другого боку, про тих, які ще залишилися, все менше і менше згадують.